шановні мешканці міста Сміли. 16 березня, 9:40, доповідаю про стан справ за попередню добу, за сьогоднішню ніч. Ніч пройшла більш-менш спокійно, була повітряна тривога по всій Черкаській області, крім того, по всій Україні. Ворог наступає ракетами, з Чорномор'я запускають ракети. Зокрема, в мене є інформація, що на Черкаській області сьогодні було збито пару ворожих ракет, відпрацювало наше ППО. В іншому працюємо стабільно. Хотів би нагадати і звернутися до мешканців міста з приводу комендантської години. У нас працює, і повідомити людей, що у нас працює з такими пов'язками, ходить військова служба правопорядку, ВСП, про ті, які я наголошував, які мають право затримувати в період комендантської години, які мають право взагалі здійснювати будь-які дії в період комендантської години. Тому що вчора вже пройшла інформація, до мене доходить інформація з інших мікрорайонів міста про те, що ходить начебто військова служба правопорядку і обілечує людей. З когось бере якісь гроші, з когось щось там обіцянки, цяцянки і все інше. Тому, будь ласка, не звертайте увагу, якщо вас в період комендантської години затримано або зупинено, мають право тільки здійснювати військова служба правопорядку, це хлопців на рукаві, отакі пов'язки, пов'язки знаходяться, і вони тільки мають право здійснювати. За сьогоднішню ніч було взагалі 15 порушень комендантської години. 8 особам були виписані повістки до військкомату, одну особу затримано для вияснення подальших обставин. Все інше, в принципі, люди з розумінням віднеслися. Спільно з поліцією працює військова служба правопорядку, комендатура, спільно з поліцією, спільно з працівниками військкомату. Вони спільно у них відпрацьовують ці варіанти. Тому, якщо є дійсно порушення, можуть телефонувати на 102, вони спільно виїдуть і наведуть порядок. Крім того, ми вчора пропрацювали, були звернення, люди приїздять або виїздять на поїздах, ЖД вокзал, ми з військової служби правопорядку пропрацювали це питання. З деякими таксистами попрацювали, що якщо хтось хоче виїжджати, при наявності квитка або хто приїхав, обов'язково повинен бути квиток, або хто виїздить, обов'язково повинен бути квиток. Тому з цими людьми буде складений список цих людей, зокрема таксистів і автомобільних засобів, які зможуть частково пересуватися по місту в нічний час, це, зокрема, для доставки і прибуття пасажирів і гостей нашого міста. В іншому, ми приймаємо тимчасово переселених осіб, будь ласка, звертайтеся в СНАП. Були запитання з приводу роботи міграційної нашої служби по старому паспортного стола. Хотів би сказати, що міграційна служба працює на видачу. З вчорашнього дня почали працювати на прийом документів, але в зв'язку з технічними там неполадками, зокрема нашої міграційної служби, які найближчим часом, я думаю, будуть усунуті, у нас на прийом документів на закордонні паспорти, біометричні паспорти, поки що тимчасово наша Смілянська міграційна служба не працює. На видачу працює. Крім того, працює на продовження, вийшла постанова уряду на продовження закордонних паспортів, можна звертатися за продовженням закордонних паспортів і на вклеєння фотографій дитини в закордонний паспорт матері. Тому ця служба також відновила свою роботу. Ми звертаємося до всіх, що, будь ласка, відновлюйте свою роботу. У нас на Черкащині стабільно, тихо, спокійно, мирно. Я думаю, що найближчим часом буде це і на всій території України. З приводу аптечних кіосків дуже багато запитань. Там, звичайно, логістична група в нас ще поки що не налажена, немає поставки всіх необхідних ліків, які люди звертаються. Але прошу з розумінням віднестися до цього всього, тому що у нас ще з ліками не такі катастрофічна ситуація, як і в інших регіонах. Я розповідав тут своїм заступникам і присутнім, мене мама проживає в Чернігівській області. В Чернігівській області вона відрізана, просто відрізана між кордоном і між міста Чернігів, де взагалі немає поставки ліків. Ну, на вчорашній день у неї там четвертий день температура і кашель, ліки доставити туди не можна, нова пошта не працює, нічого не працює. Ну, вже люди почали, вибачте мене, шишки в лісі збирати, заварювати шишки для того, щоб народними методами, народними способами в когось мед, в когось варення, в когось. Ну, моя мама там шишки вже збирає для того, щоб заварювати чаї. Тому, будь ласка, з розумінням віднесіться.
ситуація, яка склалася в нас сьогодні, у нас не така критична ситуація, як в інших регіонах. З приводу гуманітарної допомоги ми також працюємо. Вчора отримали гуманітарну допомогу від наших партнерів і закордонних, і українських. Розмістили цю гуманітарну допомогу, зараз сортуємо її по складовим, продукти харчування, речі. Готові далі відправляти її на місто Харків, на місто Київ. Вже знайшли ми людей, які готові їздити на місто Харків, на місто Київ. Будемо сортувати цю допомогу і допомагати нашим Збройним силам, перш за все. Ну і, звичайно, людям, які залишилися там відрізані від нормального проживання. А сміляни можуть передавати своїм родичам якісь, які мешкають там? І як їм дізнатися інформацію, коли ці вантажі будуть? Ну, можемо, звичайно, пропрацювати, коли буде їхати машина на Харків, можемо адресну допомогу. У нас вже були такі приклади, двічі возили наші волонтери, зокрема депутат міської ради Валерій Тригубов, вони возили туди адресну допомогу. Зокрема, сміляни готували там пакунки для своїх родичів і потім адресно розвозили. Єдине, що ця інформація не розповсюджується на весь загал, коли це буде, в який період це буде, в який час буде виїздити. Да, але день збору, якщо ми знайдемо таких волонтерів, які адресно будуть завозити цю допомогу, тому що ви ж розумієте, адресно Харків не маленьке місто, адресно по Харкову розвести, і ну, це неможливо. Тому ми зараз речі там фасуємо і будемо передавати. Були звернення з приводу, от ви мені задавали питання, з приводу того, що чи можуть люди з інших територіальних громад звернутися до нас за речами? Будь ласка, будинок культури, наш центральний, речі є в наявності, і дитячі речі, і дорослі речі, і теплий одяг. Кому, хто має потребу, хто має необхідність, будь ласка, звертайтеся в будинок культури. Всіх обов'язково вдягнемо, можливо, не в нові речі, не в гарні речі, але в теплі речі, які знаходяться у нас сьогодні є. І речей дуже багато нам передали, тому є і дитячі, і жіночі, і взуття. Всього в наявній кількості дуже багато. З приводу продуктів харчування, ще люди досі скаржаться, що є деякі магазини, де занадто завищені. Я просив би тоді, якщо можливо, перелік цих магазинів. З вчорашнього дня у нас працює комісія в складі міста, це державна держспоживслужба, потім спеціалісти нашого торгового відділу. Вчора вони почали працювати. Постанова уряду каже наступне про те, що націнки магазини не мають права робити більше, ніж 10%. І от вчора здійснено перевірку декількох торгових закладів, де люди показують, що на оптовій базі вони купили там за 10 гривень, продають за 11 гривень, тобто не більше 10%. Зараз Держспоживслужба обходить ці всі магазини, здійснюється перевірка. Якщо є такий перелік магазинів, ласка, можете звернутися на нашу диспетчерську службу, на телефони гарячих ліній, ми запишемо ці магазини і обов'язково Держспоживслужба ходить і перевіряє. Ми в складі просто комісія, а відповідний орган Держспоживслужба, ми вчора пропрацювали, є склад комісії, з вчорашнього дня вони працюють, готові перевірити всі магазини, де люди скаржаться. Але є на то відповідні, ну, я сказав, об'єктивні фактори, що людина, можливо, купує за 10 гривень, продає за 11, якщо б купувала за 10, продавала за 20, звичайно, це буде складено адмінпротоколи порушення. А якщо в межах чинного законодавства, тому ніяких порушень не буде. Всім нам витримки, наснаги, успіхів, слава Збройним силам України. Хлопці, дівчата, ми в вас віримо, ми обов'язково переможемо. Все буде Україна, слава Україні!